Ірина Бова мешкає у будинку на вулиці Олександрівській, 114. Проблеми в її квартирі почалися торік. Зі стелі під час дощів постійно тече вода, і щодня ситуація гіршає. В феврале уже этого года у меня кусок потолка отпал на кухне. Потолок, естественно, никто мне не чинил. Сама я самостоятельно нанимала людей, сделала полностью потолок. Долго он тоже этого не выдержал. И сейчас, ну, вы видели, что все это опять же течет, опять же по стене течет. Стена уже потрескалась, там уже и краска потрескалась. Будинок обслуговує керуюча компанія «Місто для людей». Жінка каже, неодноразові звернення не давали і не дають жодних результатів. Лише одного разу там пообіцяли допомогти та запланували ремонтні роботи на квітень. В апрелі нічого не відбувалося і продовжалось ухудшення. Соответственно, от уже і в цій кімнаті почало течь. І не просто течь, а от всі види плесені. Я цим дишу, я тут живу постійно. Ну и морально, честно сказать, это страшно. То есть я не знаю, когда в очередной раз отпадет потолок. Постійна теча прямо посеред квартири призвела до появи інших серйозних проблем. Окрім плісняви, зіпсованих шпалер та стін, перестала як слід працювати електропроводка. Мне пришлось поснимать везде люстры, поставляла по одной лампочке на какой-то крайний случай, потому что включать их невозможно. Начинается сразу треск, какие-то вспышки. Я боюсь, что у меня просто закоротит все в квартире и сгорит проводка. Наслідки потопу торкнулися й меблів. Довелося просто прибирати все в єдиний куток в квартирі, де поки що не протікає стеля. У мене стояла мебель, звісно, стала портитися. На кухні я обрала 4 шкафи, тому що вони спортились. Всі речі з кухні я перенесла от сюди, тому що тут поки хоча б не тече, а тільки намокає. В прихожій мені прийшлося теж обрати шкаф-купе. От сюди я його перемістила частично. Опять же, речі я сюди ставила. Кокоси стояння пола там теж видно. Ірина каже, поганих погодних умов зараз боїться більше всього, адже сильних і тривалих дощів її квартира може просто не витримати. Якщо найближчим часом ситуація не зміниться, то шматки стелі в якийсь момент можуть просто впасти жінці на голову. На кухні більша частина площі – це просто якісь каплі висять, але є місце, наприклад, в той же лампі, де просто тече ручейок. Он течет, и мне надо вот просто не могу на работу, как бы на работе быть, поскольку мне нужно выливать эту воду и заново ставить, ну, достаточно большую миску для того, чтобы, ну, хоть как-то куда-то это собиралось. У керуючій компанії не тільки добре знають про проблему, каже Ірина, а й називають конкретну причину. У меня есть лоджия, и не только в моей квартире, она сконструирована на крыше, на чердаке неправильно. И вода каким-то образом, ну, насколько я поняла, так как я не специалист, не могу точно сказать, она вот не попадает куда нужно и разливается. То есть там чего-то вот этого нет. Аби дізнатися, як вирішити проблему Ірини, ми звернулися до компанії «Місто для людей». Тут кажуть, проблема у заборгованості всього будинку, яка становить близько 85 тисяч гривень. Є мешканці, які накопичили борг і по 7, по 8, по 10, навіть 11 тисяч гривень. Тому провести ремонтні роботи при заборгованості просто неможливо. Якщо боржники почнуть по мірі можливості гасити заборгованість, то ми зможемо одразу запланувати такі роботи, якщо будуть кошти на будинку відповідно. У керуючій компанії певнять, виходом для мешканців стане або підписання договору про реструктуризацію заборгованості, або ж укладання індивідуального договору. Для цього треба звернутися на гарячу лінію компанії. Анастасія Халецька, Олександр Булгаков, ТВ5.